приїхали поставити новий намет від Nature Hike. Опалус двієчка. Намет двохмісний з великим тамбуром. Не такий важкий, як здається, мабуть, в районі до 3 кг. Там скоріш всього. Вирішили так приїхати. Це місце. Будемо ставити. Намет має комплектів Footprint. Це вже великий плюс. Конструкція не вільно стояча, але інструкція пришита до чохла. Поліестерний. Водостійкість буде 3000 мм водяного стовпа заявлено. Намет із зовнішніми дугами. Це вже такий великий плюс для тих, хто ставить намет в дощ. Дуги марковані. Кольорове маркування має. Трішки проформована дуга. От. І на наметі є позначки, куди яка дуга заходить. Це ж кольорове маркування. Все просто, все швидко. Думаю, що впораємося до дощу. Сіра дуга всерединку. Знімає? Так, відео. Тату, я нарвала тобі квіти. Ха-ха, ти нарвала мені квіти, поки ми тут ставимо нові. Це так мило. Чолочки. Вайподібні. Їх є багато. Всі ми використовувати не будемо. Вони трішки гострі на руку. Помогли ставити намет, то бажано щось використовувати. Чому я не бачу відео? Не чую. Чому я не бачу відео? Давайте на мені цю дугу. Печатка. Пані на мене. Дівчатка тим часом також цікавляться. Скажи, ти хочеш мені подавати кілочки? Так. Да. Добре, зараз. І навіть допомагають. Будемо зараз це робити. Давай. І Катя допомагає. Давай.
Тату, ми пливаємо. Куди їдете, так? Тату, пливи. Пливи. Давай. Так, є. Треба брати щось під руку, якогось камінчика. Во, кілочок руку ріже. Так. Ще одна палка. Так, ще дві. Ми все, ми вже поставили. Це останнє. Все, ті покладіть, будь ласка, отам на кубку. Одразу пауки, мухи. Мінамет. Прикольно, такі маленькі. Намет має досить просторий тамбур, в якому можна зберігати свої речі. Ну і навіть при нагоді готувати їсти. Я думаю, що тут гарне місце. Іринка думає, що тут місце гарне. Так. Ми зайшли в середину. В середину в нас ще треба розтягнути. Середина туди для ніг. От там воно повинно зачепитися. Це ззовні. Ну, сидіти тут не особливо багато місця. Як ви бачите, так, на колінах намет більше для того, щоб тут ночувати. По довжині. Ну, по довжині. Місця достатньо. Всі задоволені. От така двічка. А ну, Іринка, стань. Гарненько таку сидимо вище. Мамі теж вистачить місця. Мамі вистачить місця. Так, ну за великим рахунком місця вистачить усі. Вже налетіла купа мушкари. Ой-ой-ой, виходимо. Так, у нас там наближається хмара. Вентиляційні віконця, вони на відтяжках. Намет невисокий. Такий тент. Катеринка,